обмежили виїзд з міста, і в місто це комунальних підприємств, представників комунальних підприємств, працівників і атомної станції. Кожен, хто виїжджає за необхідності, повинен повідомити керівництво, і в випадку, якщо він там, скажімо, виявляється з зона враження, то він автоматично перебуває на карантині 14 днів. Також зараз не змогли відкрити ринок, тому що зараз чекаємо результатів аналізів. Нам треба зараз локалізувати цей спалах, виявити всіх хворих для того, щоб далі воно не розповсюджувалося. Зараз на тестуванні в Хмельницькій лабораторії ще 101 тест. По них поки що повної інформації немає. Крім того, що зараз 55, по-моєму, ще тестів готується ХС відправити додатково на тестування. 7 чоловік госпіталізовано в Хмельницьке інфекційне відділення, лікарня точніше. З них 5 середньої важкості, 2 задовільний стан. І 15 чоловік знаходяться на амбулаторному лікуванні. У них легка форма або взагалі без симптомів. Є один лікар, невропатолог, який був інфікований не під час виконання своїх посадових службових обов'язків. 14 чоловік, з них 4 священники, 10 – це прихожани церкви Московського патріархату, і 7 – це сімейні контакти, тобто члени сімей цих же священників